майже не недоторканні. Депутати таки проголосували за обмеження свого імунітету. Закон прийнято. Як і в першому читанні, проти законопроекту не проголосував жоден депутат. А от фракція «Опозиційна платформа за життя» знову проігнорувала голосування. Ми не голосували в зв'язку з тим, що сьогоднішній розгляд змін до Конституції відбувався з грубим порушенням конституційної процедури і, власне, самої Конституції. Законопроект про обмеження депутатської недоторканності дістався у спадщину ще з минулого скликання парламенту. Подав його п'ятий президент Петро Порошенко. Документ встиг вже пройти всі інстанції, зокрема Конституційний суд. Приймали закон народні обранці 9-го скликання, як терміновий за поданням президента Зеленського. Я сподіваюся, що особисті інтереси і бажання мати, вибачте за такий сленг, корочку, яка буде дозволяти їздити на червоне світло або вести себе дуже нечемно, дуже часто і дуже нечемно по відношенню до інших наших громадян, і розуміння того, що ти можеш порушувати закон і тобі за це нічого не буде, воно все ж таки пішло у минуле. І ми про таку ганебну практику все ж таки забудемо. Згідно з проголосованим законопроектом, з 80-ї статті Конституції України прибирають два абзаци про те, що депутатам гарантована недоторканність, і без згоди Верховної Ради їх не можна притягнути до кримінальної відповідальності. Однак експерти кажуть, що радіти таким змінам рано. Зокрема, директор Центру демократії та верховенства права, член Ради реанімаційного пакету реформ Тарас Шевченко стверджує, щоб скасувати недоторканність, змін до Конституції недостатньо. Потрібно також вилучити недоторканність із закону України про статус народного депутата та Кримінального процесуального кодексу. Допоки цього не буде зроблено, недоторканність буде діяти. А от новопроголосований закон про зняття недоторканності з депутатів набере чинності з 1 січня 2020 року.